Цей атракціон поставлений, він, до речі, привезений з Києва, і поставлений тут не просто так. Вчора відбулася його презентація з метою показати громадянам міста, молодим людям, дітям, усім, кому це цікаво, наскільки важливо паски безпеки пристібати під час руху автомобіля. Тому що це крісло показує, що воно набирає швидкість більше 15 км за годину. І кожен може відчути, який удар може відбутися, якщо не пасок безпеки. Ось цим ми показуємо, що це дуже важливо, це важливо для життя, це можливість відчути цей екстрім в безпечних умовах, і хай це тільки відбудеться на тренажері, а не в житті. І вчора велика кількість містян долучилися до апробації цього атракціону, вони спробували, зробили висновки, і ми хочемо, щоб все-таки безпека руху для житомирян, для водіїв була на першому місці.